На Прикарпатті знайшли скелет людини, рештки були у наметі, з усього видно належали туристці. Проте, якщо копнути глибше міліцейських зведень, випливає історія, достойна сценарію зворушливої драми. Жінці з Дніпропетровська було 30, вона любила, проте її почуття не були взаємними. Зважаючи на це, вона прийняла рішення усамітнитися в горах. І скільки рідні не просили її повернутися, завжди чули відмову. Про жіночу самовіддану любов одразу після реклами дочекайтеся. А зараз про любов. Жінці з Дніпропетровська було 30. Вона любила, причому, напевно, сильно, і це вже точно самовіддано. Через нерозділені почуття людина усамітнилася у горах на Прикарпатті. Скільки рідні не вмовляли повернутися, не допомагало. Нещодавно діти знайшли у горах намет, у ньому скелетовані рештки тієї самої жінки. Вона так і померла подалі від цивілізації, бо любила так, що не витримало серце. Яремче – курортне місто, розташоване у самому серці Карпат. Понад рік тому сюди приїхала жінка з Дніпропетровська заліковувати свої сердечні та душевні рани. Людина оселилася не у готелі, а в лісі, навмисне подалі від цивілізації. У лісі, подалі від цивілізації, Марина Дичок прожила майже рік. Тут досі стоїть намет, в якому вона облаштувала собі останнє пристанище. Своє лісове помешкання 30-річна жінка майже не покидала і з місцевими людьми не спілкувалась. Скелет Марини знайшли місцеві грибники. Юрій перший помітив кістяк жінки. Я перший додивився, що тут палатка. Я додивився, підняв голову, дивлюся, якісь ноги стирчать. Ми так нашугалися трохи. Кому належать рештки, хлопці здогадалися майже одразу. Серед тутешніх давно ходили чутки, що у горах живе якась чужа жінка. Та де саме, ніхто не знав. Лісова гостя часто кочувала. Люди казали, що тут поживає жінка. Але саме, де вона знаходилась, не знали. Її бачили біля, де нафту качає, там далі, десь 100 метрів. А коли її бачили останнє? Останнє, десь 4 місяці назад, може більше. Казали, що вона ще осені поставила там палатку, і вона там від осені. Я такі навіть не виділа її, яка вона на лице, я її ніколи не бачила. Горяни навіть пробували контактувати з незнайомкою, утім жінка людей сторонилася. Казали, що до неї навіть не можна було підійти, вона так була дика. Вона кидалася каміннями, ножами, до неї не можна було підійти, вона так здичила. Про моторошну знахідку горяни повідомили правоохоронцям. Міліціонери вилучили скелет. У наметі серед купи непотребу знайшли й документи. За ними і встановили, кому належить кістяк. Пропуск на ім'я Дичок Марини Вікторівни. ДЗОВ «Арт Метал Фурнітура». У наметі виявили побутові речі, записники і ліки. Жінка, окрім особистих проблем, мала негаразди зі здоров'ям. Утім, до тутешніх медиків за допомогою не зверталася. Пацієнтка Марина Дичок за медичною допомогою у 2013 році в Яремчан центральну міську лікарню не зверталась. І на стаціонарному лікуванні не перебувала. Скелет Марини забрали на експертизу. Там встановили, що жінка померла не насильницькою смертю. Експертами встановлено, що вона померла в зимовий період. Ймовірно, через охолодження. Рідні Марини проживають у Дніпропетровську. Поспілкуватися, бодай, із кимсь із родичів знімальній групі не вдалося. Рідні добре знали, де жила Марина. Її неодноразово забирали додому. Однак жінка щоразу поверталася в Карпати. Мати нам повідомила, що її дочка проходила лікування в Івано-Франківському психіатричному диспансері. Останній раз вона її бачила 13 січня 2013 року. Це тоді вона останній раз вийшла з дому. Додому у Дніпропетровськ жінка не повернулася навіть після смерті. Родичі вирішили поховати Марину на місцевому Яремчанському кладовищі, де відкривається неперевершений вид на її улюблені Карпати.